Губернатор Каліфорнії хоче обмежити використання смартфонів у школах, повідомляє Каліфорнійське бюро Associated Press. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом оголосив у вівторок, що хоче обмежити використання смартфонів учнями під час навчального дня. Посилається він на ризики для психічного здоров'я, пов'язані з соціальними мережами. Ця заява, про яку вперше повідомило видання «Політико», з'явилась наступного дня, після того, як головний лікар США Вівек Мерті закликав Конгрес вимагати розміщення попереджувальних написів на платформах соціальних мереж щодо їхнього впливу на молодь. Ньюсом заявив, що планує спиратися на закон, який він підписав у 2019 році, що дозволяє шкільним округам обмежувати або забороняти використання смартфонів учнями під час перебування в школі або під наглядом шкільного працівника. Як підтвердив головний лікар США, соціальні мережі шкодять психічному здоров'ю нашої молоді, йдеться в заяві губернатора-демократа. Я з нетерпінням чекаю на співпрацю з законодавчим органом, щоб обмежити використання смартфонів під час навчального дня, коли діти та підлітки перебувають у школі, вони повинні бути зосереджені на навчанні, а не на екранах. Офіс Ньюсома не надав подальших подробиць щодо цієї пропозиції, але Асоціація шкільних рад Каліфорнії заявила, що будь-які правила щодо використання смартфонів учнями повинні бути залишені на розсуд шкільних округів, а не штату. Ми підтримуємо законодавство, яке дає можливість керівникам шкіл приймати політичні рішення на місцевому рівні, які відображають інтереси їхньої громади і те, що необхідно для підтримки їхніх учнів, сказав прес-секретар Трой Флінт. Заява Ньюсом з'явилася на тлі зростаючих дебатів по всій країні про те, як боротися з впливом соціальних мереж і використанням смартфонів, особливо на молодь. Деякі підлітки пообіцяли триматись подалі від соціальних мереж, щоб поліпшити своє психічне здоров'я, допомогти зосередитись на шкільних та позашкільних заняттях. Але наскільки це допоможе? У Флориді губернатор-республіканець Рон ДеСантіс на початку цього року підписав одну з найсуворіших в країні заборон на використання дітьми соціальних мереж. Тобто мова тут не в політичній позиції. Багато хто скаже, ну то звісно, демократи все забороняють, багато людей навіть іммігрують з штатів, де домінують демократи, в республіканські штати. Але ДеСантіс зробив значно жорсткіше. Законодавчі збори штату Нью-Йорк раніше, до речі, цього місяця ухвалили законопроект, який дозволить батькам блокувати своїм дітям пости в соціальних мережах, запропоновані їм алгоритмом платформи. У Каліфорнії пропозиція штрафувати соціальні медіаплатформи за те, що вони підсаджують дітей на залежність в останні роки, так і не стало законом. Але законопроект сенатора штату Ненсі Скіннер, демократа з Берклі, який забороняє онлайн-платформам надавати неповнолітні матеріали, що викликають залежність, пройшов у травні через сенат штату і має бути тепер розглянутий комітетом в асамблеї наступного місяця. У вівторок Рада об'єднаного шкільного округу Лос-Анджелеса проголосувала за те, щоб округ розробив політику, яка забороняє учням користуватись мобільними телефонами протягом всього навчального дня, за деякими невеличкими винятками. Член ради Нік Мелвойн, який був вчителем і регулярно відвідує шкільні кампуси, сказав, що він був вражений тим, як учні приклеєні до своїх мобільних телефонів, не те, що дорослі. Коли я розмовляю з вчителями, учнями, батьками, директорами, я чую одне й те саме. Все більше часу витрачається на контроль за використанням телефонів учнями, сказав він на зустрічі. Немає узгодженого права застосування, і вони шукають підтримки від ради та округу. Сенатор штату Генрі Стерн, демократ, який представляє частину Лос-Анджелеса, представив цього року законопроект про розширення повноважень шкільних округів щодо обмеження використання учнями соціальних мереж в школах. Стерн заявив, що готовий відкликати свій законопроект, який вже пройшов через Сенат, якщо законодавці та Ньюсом знайдуть краще рішення. Стерн сказав, що після заяви губернатора він надіслав Ньюсому смс-повідомлення з подякою. Це занадто важко для кожного вчителя, кожної школи чи кожного батька вирішувати це самостійно, сказав Стерн. Бувають випадки, коли уряд просто зобов'язаний втрутитися і встановити більш жорсткі правила
дорожнього руху. Друзі, як вважаєте ви, чи обмежуєте ви можливість використання смартфонів вашими дітьми? Я, коли навчався в Гарвардській бізнес-школі, був вражений, наскільки жорсткі правила щодо використання мобільних телефонів під час занять існують там. Тому що в перший же день занять нам роздали такі червоні конвертики, пакетики, в які ми мали сховати свої мобільні телефони, або просто сховати їх кудись там покласти в портфель, так, щоб не бачити їх під час занять. І це жорстке правило, яке ти не можеш порушити. Для цього не потрібен Гарвардському університету ніякий закон, щоб просто ввести це жорстке правило. Чому? Тому що американці провели дослідження, що наявність мобільного телефону в полі зору навіть... Якщо ви самі його виключили, воно знижує когнітивні здібності мінімум на 40%. Тобто здатність запам'ятовувати, інтерпретувати інформацію, аналізувати, робити висновки знижується приблизно на 40%. І це втрата, яку собі неможливо дозволити. Як ви боретеся з цим відволіканням мобільних телефонів, смартфонів, і що ви вважаєте правильним? Кожен приймає рішення сам, корпорації, університети мають право запроваджувати свої правила гри, або держава і місцева влада мають втручатися на більш високому рівні. Друзі, з вами був Віктор Галасюк, підпишіться на канал, ставте вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.